Піаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на п'ятницю, на 18 серпня. Будемо дивитися, що у нас коїться на фронті. І з новин, які анонсуємо на початку відразу ж, це дозвіл Сполучених Штатів, Данії і Нідерландам передати F-16 Україні. Але після закінчення навчання наших льотчиків, це навчання має стартувати в Румунії найближчим часом. Але вже офіційно маємо підтвердження від уряду Нідерландів і Данії, що такий дозвіл від Державного департаменту, урядових кіл, адміністрації президента Байдена надано, і перепон для того, аби наші пілоти, льотчики навчалися на F-16 воювати, літати більше немає. Ще один крок ми таки зробили у напрямку отримання західної авіації. Повільно все це йде, знаю, багатьом це вже оскомину ця тема набила, але без авіації щодо остаточної нашої перемоги, то її досягнути буде неможливо. Тільки нам потрібна обов'язково авіація багатоцільова, сучасна, та, яка може виконувати відповідні завдання і протистояти ворогу. F-16 на все-таки шляху до України, це важливо, хоча шлях цей буде все ж таки не таким швидким, як нам би хотілося. Ну, крім того, наші військові рухаються на фронті вперед і в Роботиному, і біля Орожайного є успіхи, про це будемо сьогодні говорити. Біля Куп'янська стримуємо російську оборону, але росіяни напирають там і далі. Ну і також важливо, що вийшла аналітична велика стаття у виданні Washington Post, де знову, так би мовити, несеться зрада, алярм і прогнози, які стосуються успіху чи неуспіху нашого контрнаступу. Спойлер, кажуть деякі американські джерела, ніби високоповажні, авторитетні, що контрнаступ не досягне своєї мети, а саме міста Мелітополь цього року. Чому так вважають певні джерела, певні автори, і чому така думка з'являється в авторитетних західних виданнях, будемо сьогодні говорити. Далі рухаємося до карти і будемо оглядати кожен наступ, кожен напрямок окремо. Ну і, власне, починаємо ми із Куп'янська безпосередньо. Тут якраз наступають росіяни, якщо про наступ говорити, так, то росіяни намагаються рухатися на відрізку від Лимана першого і далі от на південний схід, повз Вільшану ця лінія тягнеться, і далі до першотравневого, це фактично така до 20 кілометрів відрізок фронту, 12-20, якщо вже так аж до цього згину лінії бойового зіткнення рахувати. І справді тут є проблеми. Проблеми полягають у тому, що у росіян значні людські резерви і технічні, задіяно багато бронетехніки. І хоча, наприклад, наші військові кажуть про те, що відбили саме атаки росіян на цьому напрямку за останню добу, і атаки ворога, наступальні дії в районі Синьківки були безуспішними, зокрема, є певні повідомлення про те, що біля Вільшаної, а це близько від Синьківки якраз, це якраз той самий відрізок, якраз біля Вільшаної вдалося певні лісопосадки ворогу взяти і трохи просунутися. Очевидно, йдеться про якусь сотню метрів, але поза тим і такі повідомлення хвилюючі звідти з'являються. Хоча вчора ми оглядали, цитували оглядача Тома Купера, який повідомив про те, що йому от відомо достеменно з вивчення джерел, що навіть на 200 метрів просування росіян вперед коштує їм батальйона втрат живої сили. Тобто росіяни намагаються і далі витрачати ці свої людські ресурси, аби хоч трохи просунутися в напрямку Куп'янська. Біля першотравневого так само, власне, є повідомлення про те, що незначне просування на захід від першотравневого, очевидно, йдеться якраз приблизно про ось цю ділянку, про цю сіру зону, так само помічено, відзначено, що і на цьому відрізку теж ворог намагається рухатися на захід від між Вільшаною, між першотравневим. Фактично, оцей район є доволі активним. Ну і тим часом, щоб трохи от коротку паузу взяти, відволіктись від напрямків на фронті, послухаємо головного експерта по картах, а це білоруський диктатор Лукашенко. Він там дав інтерв'ю пропагандистці Панченко, зрадниці України, яка втекла на тимчасово окуповані території, зараз гастролює, власне, Росію, Білорусю. Приїхала вона до Лукашенка і, звичайно, інтерв'ю максимально абсурдне, там дуже багато різноманітної дуристики прямо звучить від Лукашенка. Ну, зокрема, те, що про 2-3 дні війни, то він просто метафору вжив, художній такий був образ,
він не мав на увазі реальні 2-3 війни, дні, так, а тепер викручується, як той вуж на пательні Лукашенко. І тут у нього знову нові прогнози. Він, наприклад, знову витягнув карту на стіл, а ми тут теж карту оглядаємо. Послухаємо, що він каже про те, як, власне, може завершитися контрнаступ і які значні в Росії там резерви, виявляється, накопичені. Вот я вам специально нарисовал эту карту. Вот сейчас Россия перемелит вас там живую силу и силу и технику. Россия перестроилась. Россия сегодня на фронте новейшее оружие. Уже беспилотников хватает. Уже, ну, совсем другая армия. И самое опасное, они, опять я не знаю, говорить вам или нет. Говорить. Они имеют 250 тысяч добровольческий корпус. Росія має 250 тисяч. Тож, Росія має 250 тисяч, як заявив Лукашенко. Ясно, що це брехня, це йдеться, власне, про резерв. Там його Панченко з надутими губками слухає і кліпає. Але, власне, потім вона і це уточнююче питання озвучує. Це, мовляв, не задіяні у боях резервісти. Він каже, так, 250 тисяч навчених, підготовлених резервістів, що є, ну, повною вигадкою фантазією Лукашенка. Просто пропагандистський абсолютно вкид. Тобто, якщо ви таке десь почуєте, то можете спокійно, ну, сміятися з цієї інформації, тому що ми бачимо, що росіяни зараз грибуть усіх, аби хоч якийсь резерв поточний мати, щоб просто поповнювати свої втрати на фронті. І гастарбайтерів, і студентів, там насправді доволі авральний режим мобілізації, хоч вона і прихована, а для того, аби росіянам хоча б трішечки в наступ сходити, їм справді доведеться проводити відкриту нову хвилю мобілізації. Цілком можливо, що вона і буде восени, десь наприкінці року, хоча у Путіна наступного року вибори, і ясно, що йому дуже не хочеться знову дратувати свій, хоча й арабський, але все ж електорат. І відповідно, поки що відтягується це рішення, взагалі всі мобілізації Путін з запізненням проводив, як ми знаємо, але тим не менше, потім на наступному етапі війни вони відчувалися, ці мобілізаційні заходи, от, зокрема, те, що у нас трапилося в районі Креміної, де ми дивимося Сватового, Куп'янська. Це наслідок путінської мобілізації. Вдалося наситити цю лінію оборони після успішного українського контрнаступу, Слобожанської офензиви та чи Балаклійської операції. Різні є назви, ще підручники не написано на цю тему. Але після того, як було звільнено Балаклію, Лиман, Куп'янськ і інші населені пункти, якраз росіянам вдалося підтягнути той змобілізований резерв на Куп'янськ, на Сватове, на Креміну. І тут лінія фронту і зупинилася тоді через насиченість саме цієї оборони м'ясом. І от, власне, Путіну доведеться, очевидно, цей резерв збирати вже десь восени, вже десь ближче до Нового року. Однак зараз у них точно немає 250 тисяч незадіяного резерву. Все, що в Росії є, вона кидає на фронти. Ну і бачимо, що на Лиманському напрямку тужаться і далі росіяни і намагаються з усіх сторін атакувати. Кількість червоних стрілок на цій ділянці, Серебрянське лісництво, Діброва, Торське, от, і до Білогорівки нижче, до Золотарівки, Верхньокам'янського. Кількість цих стрілок, бачимо, є доволі великою. От раз, два напрямки удару, 3-4-7 напрямків удару ми маємо от на цьому відрізку, на цьому напрямку Лиманському, і трохи нижче це вже Сіверський район операційний, і там Білогорівка є основною ціллю окупантів, хочуть її обійти з півдня, від Золотарівки, від Верхньокам'янського. Ситуація справді дуже складна, і дуже складна, і не випадково саме на цьому напрямку з'явилися підрозділи бригади Азов, тепер для підсилення оборони на цьому напрямку. Ви писали вчора в коментарях про те, що, мовляв, не знецінюйте оборонців цього напрямку, вихваляючи Азов чи щось таке. Абсолютно цього у нас немає в оглядах. Ми нікого не знецінюємо. Ми насправді дуже цінуємо і просто вклоняємось низько усім військовим, які тримали Лиманський напрямок, які наступали на Креміну, які обороняють зараз Ямпіль, Лиман, Торське, тому що це пекельна праця, абсолютно. У мене є навіть близькі друзі, які от зараз були поранені в боях в цьому районі. І добре знаю, вже, ну, не особисто, на жаль, але з розповідей своїх близьких знайомих і друзів, що характер боїв у цих лісах
був надзвичайно важким і таким і зберігається. І те, що власне ми тут тримаємо оборону стільки часу, це величезна заслуга наших військових, багатьох бригад і полків, і НГУ, і Збройні сили. Не будемо тут когось виокремлювати. Зараз просто підсилюють цей напрямок, бо потрібне таке підсилення. І ми сподіваємося, що дійсно тут ситуація стабілізується. Зараз загроза є, що росіяни можуть просунутися на Білогорівку або ж у тому лісництві нижче Діброви, Кузьминого, біля Сіверського Донця. Отож, цей район оглянули, далі рухаємося до Бахмута. І, власне, з Бахмута маємо фото від генерала Сирського. В його телеграм-каналі з'явилися фотографії наших артилеристів, які працюють на цьому напрямку. Бойова робота артилерійських установок М109, 155 міліметр, САУ, власне, працюють так само. І якраз Сирський виклав ці фото наших артилеристів, які там ворога влучно точно б'ють. Ну і дійсно ми бачимо зі статистики, навіть від незалежних джерел того ж Орікса, що перевага у контрбатарейній боротьбі на боці України зберігається. Більші втрати в росіян у кількісній техніці якраз щодоби. І фактично цей ритм, цей темп, він зберігається вже тривалий час. Вже останні 2 місяці, відколи триває така активна фаза контрнаступу, наша артилерія на висоті абсолютно. Тим часом, що стосується безпосередньо дій на лінії бойового зіткнення, можливих там атак, контратак, переміщень, то північніше Бахмута зараз ворог намагався атакувати біля Богданівки, Берхівки. Ми про це вчора говорили. Сьогодні звідти новин обмаль, ну, але знаємо, що не вдалося росіянам просунутися. А от на південному відрізку від Бахмута тут ініціатива на нашому боці. Українські війська тут атакують, і то впевнено атакують. Є і від речника генштабу Ковальова таке повідомлення, що південніше Бахмута, якраз Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, продовжились наші атаки, і працює артилерія, вогневе ураження ворога відбувається, і контрбатарейна боротьба. Росіяни от пишуть на своєму телеграм-каналі «Воргонзо» таке. На Бахмутському направлінні ВСУ при підтримці артилерії возобновили штурмові дії у Кліщеївці. Значить, російські війська контратакували зі сторони Дубово-Васильівки, це якраз на північ від Бахмута, там ми дивилися цей район щойно, в напрямку Богданівки. Значить, росіяни пробували контратакувати. В обох сторін немає успіхів. Ну, це, власне, ворожий канал, але констатують вони, що просувань успіхів немає. Ну, і ми це і на карті бачимо, і з наших джерел приблизно таку ж інформацію почерпнули станом на сьогодні. Ну, а далі рухаємося вже на Бердянський напрямок. Сьогодні знову ми мало часу вділяємо Авдіївці і Мар'їнці, оскільки там загалом ситуація стабільно нам відома. Якщо почнеться якась динаміка, ми обов'язково і Вугледар обговоримо, і Мар'їнку, і Авдіївку. Знаємо, що важко, знаємо, що артилерія, що авіація ворожа задіяна. Ну, це такі там реалії. Власне, а зараз поговоримо про Старомайорське урожайне і прилеглі навколишні населені пункти, цей район ведення бойових дій. Це Бердянський напрямок, важливий, на Старомлинівку, де ворог в авральному режимі починає добудовувати, укріплювати нову лінію оборони, розуміючи, що прориваються тут українські військові: Ремівка, Володине, Старомлинівка, Ключове, так, аж до Керменчика. От по цій лінії росіяни спробують вибудувати нову свою оборону. Вона і там так присутня, і так присутня. Тобто там є траншеї, є протитанкові рови, нові поля мінні, нова хвиля цих полів чи нова лінія. І відповідно зараз росіяни намагаються ще більше там наситити цю оборону і, власне, збудованими різноманітними спорудами, не лише живою силою. Але бої дуже активно в цьому районі продовжуються. Після визволення урожайного нічого тут не зупинилося і вдалося розширити нашим військовим цей плацдарм на схід від урожайного. Зараз на таймері ми покажемо, як було ще на минулу добу, і наприкінці, власне, на 16 число, і як за добу до кінця минулої доби змінилося. Власне, тут бачимо доволі рівну зі сходу від урожайного лінію бойового зіткнення, таку вертикальну вгору виступ. І зараз бачимо, що вдалося сіру зону значно змістити на схід і просунутися, закріпитися в полях на схід від селища Урожайне, від села.
яке, на жаль, знищене зараз в ході боїв на південь, в бік завітного бажання сильно не просунулись наші військові, можливо, якусь сотню-дві метрів, але якраз до південних країв, окраїн дійшли вони урожайного, а далі річка Мокрі Яли, яку треба буде обходити, форсувати, аби вже завдавати наступальних дій по завітному бажанню. Туди росіяни втекли, там окопуються. На завітне бажання також тиск здійснюється з боку Старомайорського, тобто звідси із західного флангу, з цього боку маю на увазі. Ну, але там були такі прогнози, що складно техніці, мовляв, цією місцевістю проїхати. Є одна дорога, але я впевнений, що вона замінована зараз буде і буде складно нею прорватися на село. Тобто зараз шукають шляхів підступів до цього населеного пункту наші військові і так само намагаються розширити цей плацдарм в бік селища Керменчик, села Керменчик. Ось в цьому напрямку Новодонецький, Керменчик. Тут теж активні бойові дії, Новомайорське, Новодонецьке. І в бік Керменчика, можливо, цей плацдарм буде розширено. Це важливо для того, аби наступати ширшим фронтом і розтягувати російську оборону максимально так само. Отже, що ми, власне, читаємо по цьому району, то це те, що наші і в бік завітного бажання, і Керменчика наступають. Це така коротка інформація з наших джерел. Росіяни пишуть таке. Аналогічні, тобто наступальні дії ВСУ со стороны Урожайного привели к продвижению в направлении Керменчика. В этом населенном пункте ключевые высоты на всем угледарском направлении. Тобто виокремлюють, виділяють вони цей район, це села Керменчик, як важливий, ключовий для подальшого розвитку подій у самому цьому районі Старомлинівки, Времівського виступу, в бік в напрямку на Бердянськ. Тому побажаємо успіхів нашим військовим, щоб вони і далі впевнено рухалися сюди у напрямку Керменчика, розширяли цей плацдарм. Біля Приютного в нас, в принципі, ситуація не сильно змінилася. Так само ініціатива на боці ЗСУ, так само атаки. Так само продовжуються наступальні дії з боку наших військ. Росіяни обороняються тут. Ну і далі на Мелітопольський напрямок рухаємось. Ще один важливий район, де є активність, де є зміни на карті. От які зміни покажемо зараз. Отже, в Роботиному безпосередньо бачимо, трішки просунулися за минулу добу на південь Роботиного чи в центральну частину. Це фактично вже в бік півдня, південних околиць цього населеного пункту рухаються наші військові. І так само по трасі з Новоданилівки в бік Новофедорівки теж є певні успіхи. От зараз так само продемонструємо їх. Ну, це сіра зона, яка саме по трасі трішки теж на 100-150 метрів розширилися в бік Новофедорівки. Тож зміни нібито порівняно невеликі, незначні, це не прориви на кілометри, але ми розуміємо, яка там місцевість і наскільки там мін багато нашпиговано на кожному квадратному метрі. І ясно, що це просування, воно все одно свідчить про те, що перевага на нашому боці, і наші військові рухаються впевнено вперед. От, зокрема, почитаємо, що пишуть про роботи, не відразу ж на мапі оглянемо, що це означає. Ну, наприклад, дуже активно пишуть про роботи не і росіяни, але спочатку якраз про нашу оцінку ситуації. Ну, наприклад, одні з таких популярних наших оглядачів пишуть, той же там Кравчук і так далі, пишуть про те, що триває робота за контроль над лінією опорних пунктів, що йде до села Копані. Так? Якщо я неправильно наголосив, то мене, будь ласка, поправте в коментарях. Я такі підказки дуже ціную. Копані, Нестерянка – це два населені пункти на захід безпосередньо від Роботиного. І вчора ми трохи проговорювали цю ситуацію, тому сьогодні повторимо коротко для тих, хто вчора нас не дивився. Важливо розширити цей плацдарм, ось цей такий ківш, який утворився в результаті прориву російської оборони в бік Роботиного від Новоданилівки, розширити його на захід, максимально вирівняти тут лінію фронту. Для цього потрібно дійсно контроль отримати над сусідніми населеними пунктами і опорниками росіян, їхніми фактично спорудами оборонними біля Копань і біля Нестерянки.
Нестерянки. Отже, Копані і Нестерянка зараз є ціллю Збройних сил України і намагаються в цей бік рухатися наші військові. Крім того, звичайно, по трасі на Новофедорівку, ми вже сказали, відбуваються наші наступальні дії, тобто на дуже різних напрямках наші наступають. І в бік Вербового, так само Вербове, так само сюди, на оцій ділянці, намагаються просунутися наші військові і кажуть, що дійсно тут на південний схід, на цій ділянці від Роботина, ЗСУ просунулися вздовж двох лісосмуг. Обстановка, щоправда, динамічно змінюється, тому не можна сказати, що вона стала і що так ситуація завмерла і виглядає. Навіть оця лінія бойового зіткнення, яка є зараз на карті, вона може не відповідати, швидше за все не відповідає реальності. Ми розуміємо, що ця війна і динаміка є частиною бойових дій, невід'ємною. Росіяни пишуть про те, що після потужних, мощних артобстрілів ВСУ зайняли северну частину села Роботіно. Тобто вони стверджують, що північну частину цього населеного пункту займають наші військові. Якщо ми наблизимо так максимально, то тут проглядаються вулиці, можемо навіть поміняти тло на супутникове, і ми тут побачимо, як виглядає населений пункт, чіткіше значно побачимо. Так, отже, дійсно, північ, північна частина синім кольором позначена Роботиного, далі йде центр населеного пункту сірий, і трохи там півдня все ще контролюють окупанти. Пишуть, власне, якраз окупаційні канали про те, що на схід від Роботиного по трасі H08 вели теж наступ Збройні сили України, південніше Новопокровки, ну ми якраз на це дивилися, на це просування. Є продвіження, це і ворог визнає. Таким образом, українські війська стремляться розширити фронт наступлення на Токмак і одновременно обезопасити фланг в зоні можливого прориву. Также ВСУ продовжили розвідку боєм у Дорожнянки, а це вже направлення на стратегічні пологи. Очевидно, що українське командування рішило скавати російські війська на більш широкому участку фронту. Ціль не дати можливості перебрасувати підрозділення на проблемні участки. Тож, в принципі, ситуацію як доволі серйозно оцінюють, бачимо, ворожі ресурси. Вони бачать, що розширюється тут лінія фронту, розширюється цей прорив в російської оборони. Є рух, власне, і по трасі на Новофедорівку, і на Вербове наступають наші військові, і на Копані, на Нестерянку так само. Тому зараз, після введення вже додаткових резервів, там і 82-ї бригади, і інших підрозділів, посилилась ударна міць українських військ у цьому районі, і відповідно вже ми бачимо просування і успіхи. Тим часом з'явилося нове відео того, як збивали російський К-52 «Алігатор», якраз в районі Роботиного. І це відео якраз чіткіше, яке показує чітко і цей гелікоптер, який падає, і так само гелікоптер, який летить поруч з ним. Тобто, фактично, видно, що там два їх летіло в парі, ці К-52, і перший вдалося збити, він впав прямо так дуже ефектно, як сніп униз, гепнувся, і є вже з російських так само каналів інформація про те, що загинув штурман, що пілот вижив, а штурман загинув. Відразу після падіння гелікоптера на місце вилетів Мі-28, інший рятувальний гелікоптер, який обстежив територію, все-таки знайшов місце знаходження пілота, який вижив, і направив сигнал про евакуацію. Нібито росіяни евакуювали цього командира, цього К-52, звідти з місця збиття. А от штурман загинув. Ну, дійсно, добрий результат. Головне, що і вертольотом менше важливим, таким і цінним стало в росіян. І також є втрати серед льотного складу, серед російських авіаторів. Ну, інший К-52 вцілів. Постріл з ПЗРК, нагадаю, здійснили наші військові 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». І це був ПЗРК шведського виробництва РБС-70. Таку зброю теж застосовують наші, бачимо, на лінії фронту, зокрема на Мелітопольському напрямку. Ну і у нас також вийшла стаття, яку я хотів би вам з вами коротко обговорити, бо вона безпосередньо стосується якраз Мелітопольського напрямку.
і нашого контрнаступу загалом. Отже, йде мова про цю публікацію від Washington Post, яка називається так. Американська розвідка заявляє, що Україна не зможе досягти успіху своїх ключових цілей під час наступу. Так? Will fail to meet offensive key goal. Тобто не досягне основної цілі наступальних дій, наступу нашого. Вони, бачите, не контрнаступ пишуть, а наступ тут. Ну і причиною цього всього, якщо по тексту дивитися, ну тут якраз показані українські підрозділи, задіяні у Запорізькій області. І далі мова йде про те, що військова розвідка Сполучених Штатів проаналізувала ситуацію, яка складається на фронті. Відповідно, тут навіть карта є, щоб американцям показати, про який район ведення бойових дій іде мова. Роботи на Мелітополь позначені тут як ключові населені пункти, де відбуваються бої і куди збираються дійти українські військові під час цього контрнаступу до Мелітополя. Отже, мова про те, що до кінця цього року, за оцінками американської розвідки, не вдасться взяти, звільнити Мелітополь українським військам. У кращому випадку вони зупиняться за декілька кілометрів від цього міста. Чому так вважають американці? Ну, можливо, у них відбулося якесь моделювання, військові ігри, як це називають, але також вони вивчають і поточну ситуацію, баланс резервів з обох боків, і заявляють, що кількість якраз мінних полів російських оборонних споруд, які росіяни мали час, щоб збудувати за останній рік, заважає зараз активно просуватися українським військам уперед, а, як то кажуть, час, який тікає, тобто час іде, і на активні бойові дії залишається декілька місяців. Відповідно, до Токмака можуть дійти в разі пробиття першої, ну вже не першої, а другої лінії оборони біля Роботиного, в разі звільнення Роботиного і пробиття там фронту, то цілком реально, що Росія дійде до Токмака. Ну, зокрема, Роб Лі, військовий аналітик Інституту досліджень зовнішньої політики, каже американським журналістам з Washington Post наступне. Росія має на цьому напрямку три основні оборонні лінії, а потім укріплені міста. Питання не лише в тому, чи зможе Україна пройти одну-другу лінію оборонну або і всі три, але чи матиме достатньо сил після цього виснаження, аби досягти чогось значного, наприклад, взяття міста Токмак, чи чогось більшого. Справді, ми на мапах російських укріплень бачили, наскільки росіяни укріплюють саме опорні міста, важливі вузлові міста біля Токмака, там споруджено дуже багато оборонних споруд, оборонних будівель, так, об'єктів. І, як ми вже знаємо із досвіду цієї війни, дійсно штурмувати міста надзвичайно складно. Не лише росіянам, хоча і наші бригади були натреновані зараз на Заході на те, щоб вести бої у міських умовах. Однак на практиці це ще треба, власне кажучи, перевірити цей досвід, це навчання, ці навички. На практиці все, як завжди, воно виглядає трохи інакше. Отож, така у нас вийшла публікація, і, звичайно, там прогнози доволі такі для нас песимістичні. Хоча вже не вперше українська армія зуміла дивувати, вже неодноразово зуміла дивувати американців під час цієї війни, американських експертів різноманітних. Тому спокійно сприймаємо такі публікації, адже, по-перше, тут просто анонімних джерел багато, так, у журналістів Washington Post. Вони заявляють, що це люди з оборонних відомств і з розвідувальних відомств, але говорять вони на умовах анонімності, оскільки тема ця стосується важливих військових, чутливих військових операцій. Відповідно, не хочуть називати свої імена, щоб не провокувати скандал. Однак, загальний підсумок – це отакий, що Україна вже задіяла ресурси, аби дійсно пройти якраз лінію оборони біля Роботиного. Відповідно, чи вистачить цих ресурсів, чи вистачить запасу сил на те, щоб досягти Мелітополя, американці сумніваються і відповідають негативно. Кажуть, що насправді взяти Мелітополь ще цього року буде складно. Це не означає, що його ніколи не візьмуть, так? Можливо, переноситься на весну ця ціль. Але, по-перше, часу ще попереду багато, і американські ці
прогнози можуть і не збутися. Друзі, на цьому сьогодні наш огляд завершуємо. Бачимо ми багато і прогнозів, і фактичної ситуації по фронту. Я дякую вам за увагу в цьому огляді і за ваші коментарі і за лайки. Не забувайте, будь ласка, про них. Це важливо для наших випусків на YouTube, зокрема. Ми побачимося з вами вже в понеділок. Віримо в те, що за наступні декілька днів у нас буде багато добрих новин із лінії бойового зіткнення із фронту. Ну, а завтра, післязавтра вже чекайте огляди від мого колеги Ігор Грищак, буду вам розповідати про карту бойових дій. Ну, а я кажу вам до зустрічі в понеділок.